Уперше в історії України суд конфіскував катер, на якому мешканці Подунав'я в жовтні минулого року незаконно перетнули державний кордон. Поза межами територіального моря рибалки здійснювали вилов риби, не отримавши на це відповідний дозвіл. Зрозумівши, що їх заскочили на гарячому, шукачі пригод чимдуж рушили у напрямку дельти річки Дунай. Сигнали про зупинку судна ними вперто ігнорувалися. Судовий розгляд тривав майже 3 місяці, але зрештою Кілійським районним судом винесено постанову, якою громадянина України визнано винним у вчиненні правопорушення. На нього накладено штраф розміром 5100 гривень, а швидкісний катер конфісковано. Нагадаю, що власник плавзасобу неодноразово притягувався до відповідальності за правопорушення, зокрема незаконний перетин кордону. Але такий радикальний перебіг подій для нього став украй несподіваним.